Процес аналізу тієї чи іншої інтервенції передбачає збір та інтерпретацію отриманих даних та їх оприлюднення. Представлення даних без належного пояснення часто обмежує якість та зручність використання цих даних. Відтак, говоритимемо про такий процес, як інтерпретація, власне, який відповідає за отримання аналітичного сенсу з набору даних, які були оброблені в результаті збору інформації. Важливо надати інформаційну картину, яка б сприяла розумінню цільової аудиторії того, як можна використовувати представлені дані для підвищення ефективності її програми, окремого втручання чи зміни поведінки цільової групи. Дані можна представити у різних формах, таких як графіки, лінійні та табличні форми, діаграми тощо. Відтак є потреба у інтерпретації цієї інформації. Найважливіше в інтерпретації отриманих даних – це представити інформаційну картину. Пропоную розкласти цю картину на складові. Описові результати – це те, що ви бачите. Важливо зрозуміти тут наступне. Хто, чи краще сказати, що відображають отримані дані. Далі що, тобто які саме дані зображено на графіку чи діаграмі. Де були отримані власне ці дані та коли ці дані були отримані. Далі ми говоритимемо про інтерпретацію. А саме, чому ми вважаємо результати такими, якими вони є. Наприклад, розширення або звуження доступу до послуг в певній районі чи області. Далі, представляючи будь-які дані, маємо говорити про висновки та рекомендації, які в цьому випадку є наслідками, до яких призведе вимірюване явище та чи план дій, який буде пропонуватися ініціювати. Проте слід пам'ятати, що висновки не можуть повністю відображати ситуацію. Наприклад, в даних про охоплення послугами з тестування та консультування на ВІЛ групи чоловіків, що мають секс з чоловіками, можемо зробити висновки про те, що можливо зробити для підвищення та забезпечення високого рівня програмного охоплення послугами з тестування та отримання результату. Також можемо подумати, яке ще додаткова інформація необхідна для підтвердження ваших результатів. І заключна стадія представлення картини з інтерпретації даних – це оприлюднення результатів. На цьому етапі ми говоримо про донесення інформації до цільової аудиторії та забезпечення її широкого використання. Власне, тут маємо розуміти, що збір даних заради самих даних – це не самоціль. Ви маєте завжди пам'ятати, які самі дані вам потрібні для оцінки ефективності ваших інтервенцій чи для ситуаційного аналізу, який передбачує будь-яку стратегічне планування, а відтак, для якої цільової аудиторії ви збираєте ці дані. Це можуть бути люди, що приймають рішення, це можуть бути прес-секретарі, що мають працювати з громадськістю, чи для фахівців центрів громадського здоров'я для подальшого планування ефективних інтервенцій. Давайте поговоримо про одну цікаву річ – інтерпретацію тенденцій. А саме, що це таке і в яких випадках справедливо говорити про певні тенденції. Отже, для належного описання певної зміни і відтак про можливість говорити про певну тенденцію необхідні принаймні три базові точки даних. Однак, все ж існують деякі зміни, які можемо пояснювати шумом або спотворенням внаслідок якості даних або інших зовнішніх факторів. Коли інтерпретуємо певні тенденції, так само маємо враховувати максимальні, пікові або ж мінімальні точки. Якщо лише одна максимальна або мінімальна точка, в такому разі подумайте про якість зібраних даних або інші проблеми у програмі. Так само варто подумати про те, чи є масштаб, чи рівень змін є досить значимими, щоб звернути на нього увагу. Якщо ж ви аналізуєте, наприклад, певні статистичні дані щодо якогось захворювання, то перевірте, чи носить зміна сезонний характер, чи обмежена вона певними групами населення або ж географічними територіями. Адже це все впливає на формування вашої тенденції. Давайте розглянемо приклад і подумаємо, чи можна на цьому прикладі сформувати тенденцію та як її інтерпретувати. На графіку зображено відсотки дорослих пацієнтів, які отримують РРТ впродовж 12 місяців після початку терапії. Дані подано з роками та в розрізі по окремим областям України. Отже, можемо побачити, що рівень отримання пацієнтів в програмі РРТ в області А знижується набагато швидше
у порівнянні з середніми показниками по країні. З одного боку, це зниження може бути пов'язане з вищим та середнім показником втрат пацієнтів на РТ в цій області, що, можливо, вплинуло на доступність та якість допомоги. А з іншого боку, тенденція, що спостерігається в області А, може бути результатом представлення неповних даних. Один з не менш важливих етапів презентації результатів – це поширення висновків, що є вкрай необхідно для покращення ефективності програми чи втручання. Для цього потрібно наступне. По-перше, це вказати сильні та слабкі сторони досягнення програми. Як і чому працює ваша програма? Якими є оптимальне використання ресурсів? В процесі поширення результатів для зацікавлених сторін також важливо наголосити на підзвітності. А саме, що робить програма? Які її завдання? Наскільки ефективно використовуються програмні завдання? А відтак, як можна покращити успішність програми? Поширювати отримані дані так само потрібно для отримання додаткової інформації про програму чи про проєкт та її результати. Важливо пам'ятати, що презентація та обговорення ваших результатів в широким колом зацікавлених сторін та пацієнтів для отримання зворотнього зв'язку дає змогу створити дизайн майбутніх планів та врахувати отримані уроки. І останній пункт, про який варто згадати, це розширення або тиражування програми, а особливо її успіхів. Перед тим, як перейти до процесу інтерпретації даних, варто задуматися про цільову аудиторію. А саме для кого ви реалізуєте цю програму? А виходячи з розуміння цільової аудиторії, ви відповідно адаптуєте свою інформацію. Залежно від того, де саме ви працюєте та який рівень доступу до інформації ви маєте, ви аналізуєте інформацію та формуєте вашу цільову аудиторію. Наразі Центр громадського здоров'я пропонує наступні категорії. Штат програми, обласна адміністрація, бенефіціари та пацієнти, міжнародна спільнота, рада та організації, що працюють на національному рівні, або ж організації-донори, які надають фінансування. Виходячи з зацікавлень, потреб та рівня підготовки вашої цільової аудиторії, ви можете краще підготуватися та подати інформацію. Пропоную вашій увазі ряд запитань, які обов'язково слід поставити перед початком поширення інформації. Наприклад, такі. Хто ж є вашою цільовою аудиторією? Які проблеми їх хвилюють? Які запитання, ймовірно, будуть ставитися? Які найбільші ефективні шляхи обміну інформацією або спілкування? Наприклад, мова та технічні знання. Рекомендую у будь-якій презентації утриматися від використання специфічної професійної термінології та абревіатур. Так само подумайте про рівень комфорту у використанні даних та аналітичні навички, якими може володіти ваша аудиторія. Подумайте, якою може бути реакція на інформацію, що надаватиметься, та хто потребує інформації, чому та як хочуть вони її отримати. І останнє, на чому б хотілося зупинитися, це візуалізація отриманих даних та їх привабливість і зрозумілість подачі для читача. Відтак, постійно задавайте собі ряд запитань, таких як, які види візуальних засобів можна використовувати для чіткого представлення зібраних даних. Це графіки чи діаграми, або ж цікава інфографіка, яка дає цілісну картину щодо того чи іншого питання. Так само запитуйте себе, які формати подання даних найбільше відповідають потребам зацікавлених сторін. Наприклад, якщо у вас не професійна аудиторія, то, можливо, не варто використовувати вузькоспеціалізовану термінологію чи незрозумілі абревіатури. Або ж у вас є певні вікові обмеження. Наприклад, якщо ви виступаєте перед шкільною аудиторією, то інформацію слід спростити та адаптувати до рівня сприйняття дітей. Доповнити її, можливо, цікавою візуалізацією. Та і взагалі, готуючи аналіз даних, рекомендую подумати про те, в якій упаковці слід подати дані, щоб вони зацікавили вашу цільову аудиторію. Підсумовуючи вище сказане, давайте зробимо акцент на основному. Перше – це ціль. Яка ціль та завдання заходів з поширення даних? Який результат ви сподіваєтеся досягти? Щодо аудиторії, на кого ви орієнтуєтеся, на кого орієнтується подача ваших даних, вашого дослідження? Наприклад,
Хто був би зацікавлений дізнатися про результати дослідження? Чи є зацікавленість в цьому більш широкої громади або ж лише вузькоспеціалізованих кіл? Засоби або ж методи подачі інформації? Що є найбільш ефективним з точки зору донесення інформації до кожної цільової аудиторії? До яких ресурсів кожна група зазвичай має доступ? Наприклад, це може бути електронна розсилка або ж група мережі Facebook, професійні друковані видання чи координаційна зустріч професійної спільноти. Та, звісно, виконання. Коли має відбутися кожен етап плану поширення даних? Наприклад, на якому етапі реалізація проєкту ви це запланували? Або ж після закінчення проєкту загальна конференція? І останнє, хто буде відповідальним за реалізацію цих заходів, поширення даних та інформацію? Це все. Успіху вам і цікавих ідей!